Час радоброшої кліпу і дорожчого кліпу. Радичу нещо, лукаво ставить чуке за косу, та путеме тінейджери, так ото люди кричимо, та кричу. Погодите, какая моя форма, что ставим на ногу стану. Погодите, как вот это чувство. Погодите, ты моя форма. Покрепити кокос. Ти не чи. Ви хаз то са гледали. Лайкота, ако си, а сускайбата са канал и видео шоу кипу. Чао.